А допоки екоактивісти говорять про необхідність рятувати Дніпро, столичні рятувальники проводять на водоймі навчання. Відпрацьовують пошуково-рятувальні роботи на річці внаслідок зіткнення кораблів «Еней» та «Горовець», а також взаємодію усіх служб при ліквідації наслідків умовної надзвичайної ситуації на воді. Більше подробиць уже за мить розповість Анастасія Кошуба. Виникає паніка. Деякі люди висвітлюють судно. На судні «Еней» силами екіпажу ліквідовують пробоїну. Однак у каюті, де знаходиться електрообладнання, виникає пожежа. Далі від надзвичайної події. Саме так проходило навчання рятувальних служб біля берегів Дніпра. Аварія двох прогулянкових суден призвела до пожежі із кількома десятками постраждалих. Однак, на щастя, реальних жертв вдалося уникнути. Тема актуальна для міста, тому що в місті працює понад 30 прогулянкових теплоходів. І от за статистикою минулого року ми бачимо, що понад 300 тисяч гостей і киян скористувалися от такою от послугою приємною. Але для того, щоб вона була приємною і не було жодної небезпеки, ми повинні бути готовими до миттєвого реагування. Рятували постраждалих працівники одразу кількох служб. Спочатку умовних жертв витягали з води та доправляли на берег за допомогою швидкісних катерів. Никаких трудностей не было, все обучены, все знают, что делать. Просто мы хотели показать, как это может быть, что как себя ведут спасатели. Потім до справи беруться медики. Найперше їх завдання – визначити, який рівень складності травм постраждалого та хто має отримати допомогу першочергово. Червоний один. Помогите! На манекенах відпрацьовували й більш складні операції з порятунку, зокрема реанімування потерпілого за допомогою дефібрилятора. Доведено, що протягом двох хвилин, після двох хвилин воно може стати неефективним. Тому людина, яка виконує компреси, людина, яка виконує вентиляції, кожних дві хвилини будуть замінюватися. Кожних дві хвилини сам дефібрилятор проводить аналіз ритму, даючи при цьому команду. А тих, хто знепритомнів або ж не може самостійно рухатися, допомагала віднайти вірні чотирилапі. Шукаємо людей, можливих постраждалих, якщо хтось на берег міг добратися і без сознання бути. Собака знаходить, і ми надаємо допомогу. Паралельно з медиками працювали й психологи. Вони заспокоювали потерпілих та морально їх підтримували. Саме функція – просто дати їм зрозуміти, що вони вже врятовані, вони вже вижили і заспокоїть їх, скажімо. Це саме головне на даний момент. Потім, якщо буде там таке, що постраждав і наш працівник, потім ми працюємо із нашим працівником. Спочатку оглядають медики, а потім вже беремо ми і вже працюємо з психологічної точки зору. Основне завдання таких навчань – відпрацювати взаємодію усіх рятувальних служб. На щастя, це була лише інсценізована аварія і сподіватимемося, що у реальному житті таких інцидентів вдасться уникнути. Анастасія Кошуба, Володимир Лисов. Новини «Правда тут».